І з нами на зв'язку Айсель Мамінова, моя колега. Розкажи, будь ласка, Айсель, де знаходишся і що там відбувається? Бачимо велику техніку за тобою. Так, привіт, студія. Наразі знаходимося на Марсельській 2. Годину тому тут прорвало трубу, тож наразі ведуться ремонтні роботи. Містяни навіть вже шуткували, що міська влада готовить для них новорічний подарунок, штучний ставок, тому що все було в бруду, в калюжах, але одеситам там звично ж не звикати до таких ситуацій. Тож я раджу їм придбати гумові чоботи, такі теплі, на зиму, тому що про комфорт чи моду ми можемо забути, бо єдиною місією буде вижити в таких умовах. Особисто від мого білого взуття не залишилось нічого. Як бачите, так, наразі ведуться ремонтні роботи, а патрульна поліція евакуювала одне авто і... Алло. Айсель, чуємо тебе, бачимо тебе. Дійсно, там якась жахлива картина відбувається. Бачимо, як комунальні служби намагаються впоратися з тим, що відбувається на Марсельській. В них поки, як ми бачимо, не дуже виходить, тому що з цього ковша просто випадає усе, що вони там збирають. Скажи, будь ласка, машини евакуювали, вони були неправильно припарковані? І чи є там постраждалі, власне, чи машини є якісь затоплені? Я знаю наразі, що машина не постраждала, вона просто блокувала вільний рух, тому її евакуювали. А взагалі ті машини, які проходили до жилого комплексу, вони просто піднімали фонтани з бруду, тому були змушені евакуювати. Так. Студія. Почули тебе, бережи себе та своє взуття, бо дійсно вулицями Одеси нині не пройти нормально. Ти обов'язково будеш весь брудний, тому що вихідними йшов дощ. І як дивлюся зараз прогноз погоди, то і чекає така сама погода на нас увесь тиждень. Плюсова температура, заморозки, які накрили усю Західну Україну і Центральну Україну, поки Одеса не чекає. Снігу також за прогнозами поки не буде в Одесі. Проте ось така мряка і бруд буде, тому дійсно готуйте гумові черевики і готуйтеся до нових проривів. В Одесі це не новинка. Ось такі от комунальні роботи стаються чи не щотижня. Нагадаю, на Марсельській евакуювали автівку, там просто фонтаном бив бруд з комунікацій підземних. І зараз там вирішують цю проблему і зупинили водопостачання. З вами була Іванна Герасимчук. Ви дивилися Live Studio День. Повернемося до вас уже завтра.